З настанням осені лебедів дедалі частіше можна побачити на водоймах, що зовсім поруч з населеними пунктами. І Рівне в цьому випадку не виняток. Місцеві повідомили нам про лебедину родину на околицях міста. Сім'ю з 6 особин помітили в одній із заболочених водойм. Мирослава Петій, завідуюча науково-просвітницького відділу Рівненського зоопарку, розповідає, така поведінка для птахів досить звична. В таку пору лебеді зазвичай плавають на водоймах, тому що їм потрібна не замерзаюча вода. Зараз вдосталь їжі, багато зелені, також на водоймах річкова рослинність є, і цього їм достатньо. Лебеді до трирічного віку зберігають сіре або буре забарвлення, дорослі особи – білого кольору. Людям, що бачать лебедине сімейство, варто бути обачними. Батьківський інстинкт в цих птахів досить добре розвинений. Діти зазвичай довго залишаються з батьками. Тому лебеді також можуть ставати на їх захист, ну і як мінімум шипіти, відганяти людей осторонь від свого потомства. В холодну пору лебеді потребують більше уваги. Просто так чи для розваги турбувати їх у дикій природі не потрібно. Лише за умови, що їм необхідна ваша допомога. Якщо ви бачите, що птах зовні виглядає пораненим, можна спробувати допомогти самотужки або ж звернутися до ветеринарів. Найчастіше люди намагаються нагодувати лебедів та роблять це не завжди правильно. Якщо ви опинилися на лоні природи, де ви бачите, що птахи, які хочуть їсти або не мають чим харчуватися, ви можете їх підгодувати овочами, зерном, це може бути варена картопля. Але не годуйте, будь ласка, хлібом, не давайте якихось різного виду печива чи чіпси. Це їм абсолютно не принесе ніякої користі і взагалі може навіть зашкодити. Цих птахів можна побачити у дикій природі аж до настання сильних заморозків. Та навіть після цього лебеді не залишать наших країв. Перелетять зимувати на водойми, які не вкриваються льодом. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк та Денис Коломис. Телеканал ITV.